Росіяни воліють зустрічати Новий рік без українців. Ані Лорак, Світлана Лобода, Андрій Данилко, Іван Дорн та Анастасія Приходько очолили чорний список осіб, заборонених на російських новорічних корпоративах. Нібито через напружені відносини між нашими державами. Перелік зірок під табу оприлюднила Російська асоціація організаторів заходів. Ну а працівники місцевих підприємств кажуть, їхнє керівництво боїться розгнівати владу, аби не втратити державних замовлень. Для українських зірок, особливо першого дивізіону, це неабиякі фінансові втрати. Гонорар українського артиста на корпоративі в Росії вдвічі вищий, ніж він є в Україні. 50 тисяч євро, 70 тисяч євро, 100 тисяч євро. Це гонорари українських зірок першого гатунку, так скажемо, які є бажаними на корпоративах в Росії, Казахстані, там, Білорусі. У запалі «Ура! Патріотизм» росіяни заявляють і про відмову запрошувати на вечірки співвітчизників із гурту «Машина часу». Хоча заплатити за виступ такої групи також може далеко не кожен російський патріот. А от менеджери молодих поп-зірок планують просувати їх на російські приватні сцени, незважаючи на будь-які політичні кризи. Если тебя там запрещают, ты должен делать все для того, чтобы это использовать на благо себе здесь, в Украине. Если ты можешь при всем при этом удовлетворять частный спрос там, в России, это еще круче, на самом деле. В Казахстане, и в Прибалтике, и в Молдавии, и в странах Средней Азии, и Белоруссии ничего не мешает ехать и удовлетворять частный спрос.